Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі «За Геннадій Виноградов». Програма «Право на правду». Саме час поговорити про ситуацію на фронті політичному. З нами на зв'язку політолог Володимир Цибулько. Я вітаю вас, пане Володимир. Доброго дня. Пане Володимир, почнемо, мабуть, з санкцій. Восьмий пакет. І зараз всі балачки навколо точаться навколо віз. Візи для росіян, візи туристичні, візи на проживання, окремий перелік обставин, які спрощують видачу віз і таке інше. Як ви вважаєте, на цьому восьмому пакеті, чи буде прийнята якась історія ось стосовно цих санкцій? І цікава ваша особиста думка з цього приводу. Ну, по-перше, восьмий пакет він точно буде прийнятий. Чому? Тому що це така механіка повільного підтискання гайок щодо Росії. Восьмий пакет, він ніби і не страшний, тобто він не б'є там по галузях, по залишках, так би мовити, життєздатних галузей російських, але там буде розширене коло осіб, ну і, звичайно, безвіз. Точніше, не безвіз, а спрощений візовий режим, він, звичайно, буде похований, тому що нема сенсу накачувати Європу людей з абсолютно людьми з дикунським світоглядом. Європейські країни побачили, як Грузію заполонили росіяни, які, здавалося б, доволі цивілізованими мали би бути, але Грузія зразу відчула цю навалу. Це поведінка в публічних місцях, це така, прес медійний на грузинське суспільство. Грузини тільки відкараскались від радянської русифікації, тут же вона прийшла слідом, здавалося б, навіть прийнявши певне коло ліберально налаштованих людей і антипутінськи налаштованих, отримали другу Росію тільки вид збоку. Тобто загроза розмивання національної ідентичності грузинів, вона зараз не менш велика, ніж в радянський час. Багато країн, особливо країни оцього порубіжжя російського чи радянського, пострадянського простору, вони дуже чітко розуміють, що таке присутність росіян. Якщо їх мало, вони ще приймають правила країни проживання. Як тільки їх починає накопичуватись певна маса, вони починають ламати правила країни проживання і руйнувати. І починають, пане Володимире, починають створювати Придністров'я, ДНР, ЛНР і всі інші ці сепаративні утворення. Навіть якщо не Придністров'я, то вони, не створюючи там території компактного проживання, вони починають підривати устої, правила суспільного проживання в країнах. Вони хамлять, вони агресивні, вони не дотримуються порядку і смітять. Пане Володимир, дивіться, я от сьогодні бачив, хочу зазначити якраз на цю тему, бачив сьогодні один відеоролик з Литви чи з Латвії. Тобто, і там хлопчина каже, що росіяни десь у магазині там щось купляв, і йому там, відповідають на латвійській мові, а він йому каже, що давай мені на російській мові, що ти тут проживаєш, живеш і не знаєш, не відскакує від зубів тебе російська мова. Тому вони вони не асимілюються, вони не вчать мову. Не вчать мову тієї країни, місцевості, де вони насаджують свою і потім цим користуються. Я не знаю, це в них в крові, чи вони вже ось в одну зв'язку таку ось зі своїм режимом спарилися, знаєте, що тут вони просто заради конформізму качають права, а через якийсь час кажуть, о, так тут же російськомовних притісняють, все, пора вводити війська. Справа в тому, що росіяни, вони не налаштовані на сприйняття культури країн проживання. Вони або дивляться Голлівуд якийсь, якщо володіння англійською дозволяє, або і обов'язково російське телебачення. Як не крути. І вони, наприклад, проживаючи в Латвії, а Рига – це таке дуже специфічне місто, тому що на момент проголошення незалежності латвійці в Ризі становили меншість.
Я вчився в Латвійському університеті, і я, ну, в момент створення Народного фронту Латвії, цього Балтійського шляху, я був там. Я був дуже активно залучений до цих національно-визвольних рухів. Тому я знаю, яку складність представляють собою росіяни для саме Риги. Хочу нагадати, що ще недавно мер Риги був росіянин. Він дотримувався всіх законів, він такий, ну, він старообрядців родом, походженням, свого часу в Латвії поселилось в 18 столітті такі компактні масиви старообрядців, і вони збереглися до нині. Але суть в іншому, суть в тому, що там, де є росіяни, вони в масі своїй не схильні жити за законами приймаючої країни. Це перше. Друге, вони починають створювати певні напруження в публічних місцях. І це з цим, ну, грузини зіткнулися. Латвія і Естонія з цим стикаються досить часто. Просто Латвія знайшла спосіб, як частину того російськомовного населення зробити не громадянами країни без права голосу. Але російська партія в Латвії, вона постійно прилаштовує такі трошки незручності, м'яко кажучи, корінному населенню. Ну, мають плюс вплив. Ви бачите, вони влізли всередину країни, отримали якусь там партію, зробили, мають вплив і впливають потрохи. Там навіть із цього інтерфронту російського походженням така, по-моєму, Тетяна Жданок, вона її прізвище, боюсь помилитися. Вона навіть є депутатом Європарламенту від Латвії. І вони в ряди годи прилаштовують латвійцям, так би мовити, дискомфорт. Навіть Раймонд Паулс був того часу депутатом Сейму від російськомовної партії. Тому вони полюбляють вони. Полюбляють, да. Але суть в іншому. От треба повернутися до власне оцього безвізу. Безвіз для чого потрібен? Він в першу чергу потрібен для того, щоб, хочу нагадати, приблизно 20%, менше 15% росіян володіють закордонними паспортами. Тобто їх багато і не їздить. Але їздить якраз публіка, яка найбільше скористала з путінського режиму. Це не, коли кажуть опозиція, опозиціонерів в Росії одиниці, більшість з них давно втекла за кордоном. Але безвізом користуються члени родин, ті, хто найбільше наживається з путінського режиму. Хай ці ліберальствуючі опозиціонери російські з оточення Навального не розказують казки нам про те, що там утискають. Всіх, кого треба було утиснути, вже утиснули. Хто хотів втекти з Росії, давно втік. Ті, хто там лишились, вони прийняли цей вибір не для того, щоб їздити по суботах, неділях в Мілан чи в Відень на каву. Так. Тому це перше. Друге, цей безвіз, він в першу чергу створює дискомфорт для путінської еліти. Тому що левова частка власників закордонних паспортів – це люди, які наживаються на путінській політичній системі. І частина людей, які обслуговують цю номенклатуру, цих чиновників, ця частинка людей. Найголовніше, що я взагалі зробив би ще інший поворот. Я, наприклад, не просто, треба в пакеті задекларувати, члени родин силовиків не мають права відвідання Європейського Союзу. Не мають права. Зараз всі активи силовиків, тому що я розумію, що потенціал там розвідувальний, аналітичний, він не такий великий в Євросоюзі, США. І зараз, наприклад, санкційний підхід охопив, по-моєму, близько 4 чи 5 тисяч росіян.
ну, в різних країнах по-різному, різні списки, все. Але, принаймні, це ті, хто найбільше користує з путінського режиму. А тепер питання силовиків в Росії або пов'язаних із силовими структурами, приблизно 8 мільйонів чоловік. От, ну, я розумію, що бюрократичного потенціалу не вистачить, аби проаналізувати і визначити всіх, але зараз треба проводити, тоді треба змінювати візову анкету, треба змінювати більш широкі дані про членів родин, і якщо якесь розлучення, треба... про попередні шлюби також. Пане Володимир, я хочу... Тут я зрозумів. Все, з цим вже питання вирішено. Пам'ятаєте, коли розпочалися військові дії, там періодично хакери щось взламували. Все, оцю всю історію всю взламали. Всі дані всіх військових, хто де там, да, проходить службу, хто на якій посаді, в міністерстві. Всі ці дані є там, якщо там... Це переважно, ну, скажімо так, середній командний склад. Але треба копати до... Ще глибше. До всіх контрактників. Зрозуміло. Ну, призовники, ну що, які до них претензії? Вони підневільні люди. Але всі, хто... Да, дивіться, він сьогодні... він сьогодні призовник, а завтра розвідник, шпигун. Тут ніхто не знає. Ні, доки він призовник, до членів його родини санкції не треба застосовувати. Ага. Ну, то ще без віз. Тільки він перейшов на контракт, автоматично позбавляється віз всі члени родини. Так, ключно, можливо. Там дядьки, ну, тобто десь до третього коліна мінімум. Так чи інакше. Прекрасно... Дивіться, пане Володимире, так чи інакше, зараз ми з вами спілкуємося про той чи інший бік, явище, яке взагалі-то називається, ну, залізний занавіс. Так чи інакше, він потроху закривається і зсередини країни, і ззовні європейськими, західними странами, державами. Дивіться, і знаєте, що саме патетичне в цій ситуації? І взагалі такий історичний момент. Учора помер останній генеральний секретар Радянського Союзу Михайло Горбачов. Саме, дивіться, да? От така ось історія, ну, наша історія. Саме. І ось і оце, саме цей період, коли він помер, людина, яка, ну, доклала руку для процесів 90-х років, для розпаду Союзу і таке інше. Ну, тут багато балачок може бути, але така. І ось саме в цей момент занавіс знову закривається. Знаєте, який цикл скінчився, цикл почався. Така ось патетика. Дивіться. Ну, так, в цьому є справді такий гіркий символізм, але хочу сказати, що Горбачов останніх років, він виявився примітивним імперцем, тобто від того Горбачова, який там був, рекламував піцу, який лібералізував радянську систему, який був доступний і комунікабельний, нічого не лишилося. Це, на жаль, такий, ну, упоротий дід, як кажуть, був останніх років. Він вітав захоплення Криму. Тобто, зрозуміло, що віки слабке здоров'я потребував від нього лояльності до влади, бо він просто розумів, що таке чекісти у владі. І він, йому нічого не лишалося. Він немічний, завершив фактично свій життєвий шлях повним угробленням своєї репутації. Тому, так, справді, Горбачов зробив дуже багато для... ну, тобто, скажімо так, він був фігурою, яка символізувала цей розпад, але не він призвів до розпаду, а його політбюро, яке, членом якого він був, в якому він мовчки голосував за всі страшні рішення щодо людських прав і Афганістану і тому подібне. Тому, але Горбачов врешті виявився останнім із того всього комунячого шобла, з яким Захід говорив, почав довіряти і розмовляти як з договороздатним партнером. Тому що ніколи ні царську, ні радянську владу західні лідери не сприймали, навіть монарші родини не сприймали як рівних партнерів. Ніколи. Це, ну, починаючи з того, що російські царі просто торгували людським м'ясом, здавали в найм своїх солдатів для придушення всяких революцій в Європі. Тому так, згоден, це,
Це все було ганебним і дивилися на це як на дикунську територію. Раптом з'явився Горбачов, який спробував говорити і поводитися як, ну, як цивілізований лідер. Ну, що, за що і став ненависним саме росіянам. Ну, для українців він був трошки таким скептично сприйнятим, тому що, ну, українці в ряди годи там розповідали про те, що він українець, що це Ставропілля, а знаєте, що це українець. А знаєте, якщо вже згадувати його, я вам скажу так, от якщо я так в дитинство своє занурюватися, і я пам'ятаю якось про нього, що дорослі тоді казали, багато анекдотів було про нього. Він запам'ятався як людина, яка могла говорити дуже складними реченнями і про щось таке, про дуже важливе, але зовсім не зрозуміле звичайним людям. Оце я також пам'ятаю, там ці якісь складні оборудки словесні, які там дорослі висміювали десь на кухнях і таке і інше. Але ще раз кажу, ми зараз кажемо взагалі просто про ситуацію патетики зміни епох, дивіться, да, ось, ну, померла людина, там померла, і тут зараз знову закривається залізний занавес. Йдемо далі. Пане Володимир, дивіться, зараз ось така штука, з деяких боків я чув такі собі новини і такі собі теорії, і навіть, дивіться, навіть Арестовича колись я чув, він казав, що дуже, каже, буде цікаво, якщо нас візьмуть тут до Євросоюзу, і він розвалиться. Ось у той самий момент. Взагалі, ось така історія, вона можлива? І ці розмови про розвал Євросоюзу, розділ і таку іншу. От ви, як політолог, ви відчуваєте це в повітрі чи ні? От є які тенденції? Чи це маячня якась і просто ні до чого ще? Ну, я, до речі, на завершення теми про Горбачова, я зараз зачитаю свого вірша 80-х років. Давайте. Кінця. Сонце світить прямо в глаз Горячов, на спині несе матрац Горбачов, і нести йому на матраці тим сидить вся страна, і нести йому матрац до темна. Сонце світить прямо в глаз, я грибу потаскать таку страну на горбу. Ну, це такий був у мене, ну, це, за це могли тоді покарати, але могли. Він гуляв по Союзу, цей віршик. Що ж до Союзу іншого? Європейського. Право в тому, що Європейський Союз збудований як система, ну, багатоешелонованих відносин. Тобто це Союз, який не має спільних збройних сил, але він має, він пронизаний повністю економічними зв'язками, наскрізними, і демократією. Тобто всі ці країни делегували частину свого суверенітету Європейському Союзу саме задля того, щоб, ну, скажімо так, зменшити витрати на управління власними країнами. Тобто це союз доброї волі. І те, про що мріє Путін розвалити, він же ж постійно створював ситуації для, ну, такого... Розкілу, для розколу. Ну, швидше не для розколу, а для автономної гри окремих країн. От був пакет стосунків із Німеччиною, так. Далі Угорщина, далі Греція, далі Італія, Нідерланди, до речі, згадаймо, як Нідерланди після збиту MH17, вони продовжували стосунки з Росією, дуже активні, ділові. І навіть на Кримський міст нідерландські компанії поставляли технології і обладнання. Той час, коли Україна стікала кров'ю. Тому ця історія справді, от ми зараз бачимо, що в принципі навіть за таких обставин, які, ну, загрози війни, Євросоюз дуже, ну, можна сказати, зосередився, об'єднався. Подивимося, як антиросійські санкції приймаються. Угорщина скільки не комизиться, але коли є колегіальне рішення, Угорщина їх підтримує. Греція після Маріуполя, мені здається, вже перестала навіть комизити. Італія, до речі, дуже активно допомагає Україні. Так. Дуже активно, вона входить в десятку найактивніших помічників України. А ми ще поговоримо про Італію, бо мене зацікавила їхня реакція на смерть Дугіної. Тобто вони там підійшли до цього також. Це окреме питання, так.
Тому Євросоюз, він прошитий більше ціннісними зв'язками і економічними. Причому там Євросоюз, він побудований ще й на системі національних спеціалізацій. Тобто є країни, які на рекреації побудовані і на агропромі. Є країни, які побудовані на... Ну, Німеччина і Франція – це осердя високих технологій. Італія – це... Ну, такий автомобілевиробник дуже серйозний. Ну, і теж пов'язаний з авіацією. Ну, наскрізно Євросоюз поєднує Airbus, наприклад. Тобто це все кооперація з автомобілебудування. Далі найголовніше – це шляхи сполучення. Авіація, залізниця, порти, тобто транспортна інфраструктура, вона краще тримає в, ну, доцентрово Євросоюз, ніж те, що, ну, Путін пробує підторговувати з окремими країнами. От зараз експеримент із, ну, зрозуміло, що Білорусь втратила суб'єктність, і європейські партнери бачать, як Путін ковтнув Білорусь, але жодному з європейських партнерів, ну, з лідерів країн, членів Євросоюзу, не прийде в голову кредитуватися в Росії. Ну, правда, Орбан доїть Росію на предмет будівництва атомної станції, але кредитуватися в Росії виглядає комічно. А Лукашенко стоїть на колінах перед Путіним і просить 7 мільярдів доларів. 7 мільярдів. Я читав про це сьогодні, тільки так. Ні, ну, він постійно... У мене день народження, каже, дзвінок, там ти ж генерал СР, у такий гіпотетичний уявимо собі дзвінок. Алло, з днем народження, то Путін вітає Лукашенка, так, день народження, що там, то мені подарок потрібен, давай 7 мільярдів. 7 не можу, дам 4. Говорить, ні, 4 не спасуть батька російської демократії ніяк. Бо, говорить, бо тут цікаво. Ну, якщо дійсно там такі бесіди в них ведуться, ну, я не думаю, але цікаво. Бо каже, що підтримка народу може зменшитися спеціальні операції. Але просто от ми маємо дві долі сусідніх країн, Білорусі і України. Агресія проти України і як ціннісно Євросоюз буквально за півтора роки перехопив всі експортні потоки українські, хоча українські товари для європейського ринку не завжди конкурентноздатні, на той час були. Це зараз підтягнулися. Ну, десь на 19-й рік підтягнулися досить суттєво. Але, подивімося, зараз головний ринок збуту для України – це Європейський Союз, ну, а серед країн залишається все ще Китай, друге місце – Польща. А для Білорусі все, через санкції європейський ринок закритий. І залишається тупа, пряма залежність від Путіна. Тобто це якраз ну, про втрату суб'єктності. Коли Україна з року до року, після 2014 року, навпаки, розширила свої можливості і зараз, по суті, українські чиновники гордо заявляють. От прийшла до голови думка. Цікаво. Дивіться, у нас ми ведемо війну з другою армією світу, і при цьому працюємо, намагаємося, частина там держави, щось, економіка, таке інше. І у нас дірка в бюджеті 6-7 мільярдів доларів. Білорусь не веде ніякої війни. Бачите, так, які добрі справи? І в них дірка 7 мільярдів доларів. Дірка, а це каже про що? Про дуже тісні і перспективні зв'язки з Російською Федерацією. Ну, якщо в тебе дірка в 7 мільярдів, як у нас. Так це хочу сказати, це плата за ту залежність від Росії, це перше. Друге, що таке державний капіталізм, який будував Лукашенко? Він завжди збитковий. В Білорусі тільки кілька підприємств були прибуткові. Це «Білоруськалій» і два нафтопереробних підприємства. Три підприємства, які контролював особисто Лукашенко, і він з них утримував свою цю бандитську поліцію, ОМОН, ну, тобто, фактично, окупаційну банду, яка зацьковувала вільних білорусів.
Зараз утримувати цю окупантську банду не вистачає коштів, і він здав в оренду свої збройні сили Росії. Вже, до речі, під час, в березні, під час оцієї агресії на Київщині спостерігалися частина бронетехніки з камуфляжем білоруським. Я думаю, що вони просто тупо в військових частинах забирали техніку для своїх потреб. Зараз Білорусь, попри все, те, що Лукашенко щось там робить, якісь заяви, вітає Україну з незалежністю, ну це треба бути кінченою свинюкою, якою він... Або це меседж. От я також, от дивіться, панове, я так собі думав, ну що це, ти адекватний, що відбувається? Це або меседж якийсь, розумієте? Ну дійсно якийсь. Ні, ну він же проситься. Він думає, що якщо Захід йому дасть 7 мільярдів, то він зразу повернеться в бік Заходу. Ну хто ж його, по-перше, відпустить? По-друге, його треба судити. І він знає, що Захід починає розмову з того, що ти сідаєш на лаву підсудних разом з Путіним, а не просиш у нас кредити. Тобто Захід же не визнає, і Україна не визнає його. Тобто він узурпатор, він незаконний керівник Білорусі, і з цього починаються наступні всі питання. Тому зараз Білорусь в найгіршій ситуації, тобто і народ втратив суб'єктність, і втратив суб'єктність навіть цей такий бюрократичний клас, і силовики. Вони всі, це окупована держава. Тільки справа в тому, що окупував для Москви її Лукашенко по тій самій схемі, що і Кадиров окупував для Москви Ічкерію. Так. Зрозуміло. Дивіться, якраз переходимо до іншого питання. Дугіна, ось. Я також хочу нагадати телеглядачам нашим, пам'ятаєте історію, ситуацію з островом Зміїний? Пам'ятаєте, там була така людина, яка казала, що острів Зміїний – це ключ до володіння всім всесвітом, всією планетою. Ось це той самий Дугін, оце його дочку вбили, не вбили. Там взагалі там така якась дивна ситуація відбувається. Одні кажуть, що вбили, другі кажуть, що не вбили. Треті кажуть, що це ФСБ воює. Четверті кажуть, ні, це взагалі у Дугіна кукунька протекла остаточно, і це він сам приніс її в жертву заради своїх якихось там цих філософських віювань. Цікава ваша думка. Хто її вбив? Навіщо воно відбулося? Бо дивіться, от якраз саме до Італії ви казали, там були багато статей. Ну, взагалі, продати Російська Федерація хотіла цю історію задорого. Ну, якщо вже це сталося, може, навіть якщо воно поєднувалося. І якось ось західна преса це не сприйняла, бо більше італійська преса, яка ось випустила матеріал, вона взагалі заглибилася і розповіла, що це за поганець Дугін, що це за його донька така. Тобто вони підійшли добре до цього питання. Цікава ваша думка. Тому що через місяць в Італії вибори, і Путін пробує втрутитись у виборчу кампанію італійську. Тому італійські політики якраз зараз пильнують за тими шаловливими ручками московського цього сумасшедшого. І тут якраз мотив саме цей. Але про Дугіну. Ну, зрозуміло, що Дугін пробує бути таким ідеологом Путіна. Він насправді зовсім нікчемне створіння. Він не кант. Справа в тому, що був час, я з ним перетикався ще в кінці 80-х і перетикався на телеефірах до 10-го року, на Останкіно, я досить часто там бував. А він прагматик чи блажений? Пане Володимире, от ви з ним перетикалися. Він блажений чи прагматик? Ні. Він в 80-х роках дуже цікавився французькою філософією, екзистенціалістами, так його десь носило. Але він пробував конвертувати. Справа в тому, що багато російської інтелігенції, так званої, а він же ж син генерала. Коли ці діти генерали війдуть в гуманітарну сферу, вони все одно розраховують продати це державі, як послугу. От він шукав, яку послугу треба продати Кремлю. Ну, з'явився запит на фашизацію суспільства. Не тому, що ця фашистська чи фашистофілія
вона є частиною російської свідомості. Великодержавність – це ж теж частина фашизму. І якраз коли російська держава створювала таку мережу фантомів на різні смаки, тому що ну, спецслужби російські, вони завжди умудряються контролювати суспільство через громадські організації, в які вони кооптують неймовірну кількість своїх людей. І через це вони потім гнуть політику. Вони давно цим займаються. Вони кооптують в Ватикан, вони в Червоний Хрест, наприклад, в міжнародну амністію, Amnesty International, там теж просякнута їхніми людьми. Це дуже багато. Ну, Інтерпол, до речі, вони там наскільки знахабніли, що вони етнічні українці, але такого вірного русотяпа делегували на керівника, ну, і навіть ледь не продавили. По-моєму, чи не українська сторона там підняла бучу, що ви ж схаменіться. Але що цікаво, що Інтерпол, коли після Майдану українського через Інтерпол пробували шукати представників партії регіонів, замішаних у розстрілі людей на Майдані, то Інтерпол вперто відкидав всі ці, ну, фактично захищав проросійську цю бандитську групу партії регіонів, всяких клюєвих від переслідувань. Навіть по Януковичу скільки запитів давали, Інтерпол відкидав. Тому маємо, по суті, те, що такі країни, які відчувають можливості Путіна втрутитись в їхній політичний процес, починають відбрикуватись, всіляко оборонятися, це надихає. І те, що Італія, по-перше, підтримує Україну, надає озброєння, по-друге, дуже добре приймає українців, українці в Італії мають свій голос. І що важливо, що тепер оці всі інвестовані «Газпромом» або крайньоліві, або крайньоправі в Європі після агресії проти України, вони мають все менше і менше шансів. Альтернатива для Німеччини, наприклад, в Німеччині здулася. Хоча були всі загрози, що вона набиратиме 12-15%. Угу. Зрозуміло, пане Володимир, дивіться, ми вже 32 хвилини в ефірі, мені говорять, що у нас обмаль часу. Є ще питання, а це каже про те, що ми обов'язково з вами ще зустрінемося. Обов'язково з вами поспілкуємося. Я до нових зустрічей, пане Володимире. А нашим телеглядачам, я нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.